На 100 метрів результат 12.95 Фролова Аліна показала хороший результат. Це один з кращих, мабуть, і в сезоні цього року. Ну, це сезон тільки починається, так що все попереду. Далі учасники, якраз у нас буде спартакіада школярів, обласна спартакіада, це 15-16 травня. І найкращі спортсмени будуть відібрані для участі у цій спартакіаді.